У Кропивницькому розпочали тотальну інвентаризацію тимчасових споруд малої архітектурної форми. Ініціювала перевірка міська влада. Завдання – сформувати реєстр мафів, які здійснюють торгівлю законно. Решту, якщо не оформлять дозвільних документів, знесуть. Спільні рейди проводять фахівці управлінь торгівлі, земельних відносин, архітектури та інспектори з благоустрою. До одного із таких рейдів долучилися і наші колеги. Та чи виявили порушення – дивіться далі. По обіді інспектори без попередження прямують на перевірку. Перша у списку – лавка з молочною продукцією. Скажіть, будь ласка, на якій підставі розміщена тут тимчасова споруда? У вас є документ? Договір оренди, приміщення, договір оренди землі? Продавчиня помітно нервує. Із себе відповідальність знімає і просить звернутися за поясненнями до власниці. Та телефоном виправдовується. Мовляв, приміщення винаймає тільки віднедавна. Тому документами не володіє. А прямий власник, якому належить МАФ, наразі перебуває в лікарні. Факт порушення інспектори зафіксували. Проте застосовувати каральних санкцій повноважень не мають. І рекомендували орендарці звернутися до Центру надання адмінпослуг, аби оформити документи на тимчасову споруду. Наступна зупинка перевіряльників – ломбард, де персонал зустрічає їх агресивно. Надавати документи відмовляється, будь-якого діалогу уникає. Споруд для провадження підприємницької діяльності в місті Кіровограді. Ми вас... Скажіть, будь ласка, на якій підставі розміщено цей павільйон? До кого звернутися? Києв, обращайтесь. У бланку інспектори роблять помітку про порушення і йдуть далі. У магазинчику побутової хімії теж не все добре. Продавців у залі немає. За прилавком невідома жінка, яка намагається уникнути прямих відповідей на запитання, хто така і чим вона тут займається. А що ви робите тут? Сижу. Скажіть, а чому ви тут знаходитесь? Це є грубим порушенням. Там, де є матеріальні цінності, в приміщенні торгового об'єкту немає права знаходитися особа, яка тут не працює. Тут має право працювати лише ті, які уклали договір, чи сам директор підприємства. Якщо постороння особа, це за собою влечет, ну, великі штрафні санкції. Пані Любов працює кухаркою в кіоску з фастфудом. Жінка єдина, хто надав інспекторам повний пакет документів. Вони засвідчують, МАФ розміщено на законних підставах. Працівниця говорить, до перевірок ставиться спокійно, адже приховувати їй нічого. Я вам чесно скажу, я думаю, що це не составляє проблеми, тому що ко мені літом приходили з праці. Мені це не составило проблеми показати документи, це не кожен день, тому мене це ніяк не відвлікає і нічого плохого я в цьому не бачу. Інспектори підкреслюють, місце розташування мафів підприємці повинні узгоджувати з міським управлінням архітектури та містобудування. Щоб працювати легально, їм треба мати паспорт прив'язки, а також договір на оренду чи купівлю земельної ділянки, де знаходиться тимчасова споруда. Якщо в нього немає документу на земельну ділянку, він укладає договір з департаментом економічного розвитку і насилає до нас знову додаткову заяву вже про оформлення паспорта прив'язки. І коли ми йому оформили паспорт перев'язки, він може встановлювати свою тимчасову споруду та здійснювати підприємницьку діяльність. Але якщо він не встановить тимчасову споруду за 6 місяців, то паспорт перев'язки анулюється. Якщо термін прив'язки об'єкта минув, МАФ підпадає під демонтаж. Знести споруду можуть також у випадку, коли її фасад або розміри не відповідають заявленому проєкту. До 30 квадратних метрів може бути тимчасова споруда. Якщо він поставив там тимчасову споруду там 35 квадратів, це вже є порушенням паспорта прив'язки, і ця тимчасова споруда має бути знесена. Тотальну інвентаризацію в мерії ініціювали близько місяця тому. Рейди інспектори проводитимуть щотижня. Результати перевірок передаватимуть на розгляд керівництву міста та комісії, яка займається демонтажем мафів. Зносити тимчасову споруду чи ні, в кожному випадку вирішуватимуть окремо. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».